Найменшим жителям села Тячівка Тячівської об'єднаної громади не вистачає приміщень для якісного дозвілля. В селі близько 200 дітей шкільного віку. Серед них багато охочих розвивати свої вміння та здібності у спортивних секціях та гуртках. Зараз юні таланти і спортивна надія села змушені тіснитись в одному залі невеликої пристосованої будівлі клубу, в іншій частині якої розмістився сільський комітет. Староста села Тячівка каже, будівництво своєрідного центру дозвілля та спорту конче необхідне для місцевих жителів. Справа в тому, що сільський клуб – це пристосоване приміщення, і там немає всім, де займатися. А в нас, слава Богу, займається багато діточок. Це хореографічний гурток, це греко-римська боротьба, теніс, хоровий і художнє слово. Помістити всіх неможливо. І тому ми будуємо цей спортивний зал для того, щоб було комфортно дітям займатися. Загальна вартість будівництва складає близько 2 мільйони гривень, які виділили з бюджету Тячівської громади. Новий зал обіцяє стати осередком як дитячого дозвілля, так і місцем відпочинку молодих сімей. І не тільки. Тут буде кімната для поліцейського, кімната для завідуючого клубом, звичайно, вбиральні, рукомийники і душові. Будують відповідно до сучасних норм та вимог. Проєктом передбачені й душові для людей з інвалідністю. Наразі будівництво іде повним ходом, щоб встигнути здати об'єкт в експлуатацію до холодів. На об'єкті працюють 7 майстрів. Замурували стіни всередині, поштукатурили, все зробили перегородки, залили армопояс. На слідчій неділі плануємо закінчити дах, а потім почнемо вже в спортзалі робити внутрішні роботи і наружний фасад. Територію довкола спортзалу теж облагородять. Староста Тячівки каже, об'єкт увійшов до програми розвитку та благоустрою села, яку щороку подають до Тячівської міської ради. Загалом за 5 років існування об'єднаної громади Тячівка отримала близько 30 мільйонів гривень на розвиток села. Там капітально ремонтують дороги, оновили стадіон, на завершальному етапі капітальний ремонт школи. Тож є надія, що невдовзі в населеному пункті з'явиться ще один соціально важливий об'єкт, а в дітей та молоді буде більше можливостей для саморозвитку.